наших. От. Є. Всім привіт. Ось така от кобилка. А. Звати Барна кобила. А. І. Тато вчора купив. І. Кобилу. П'ятирічну. Його. Вона палиться, вона пише в коментарях, чи пускати вавера чи ні. Чи пускати рубіна, чи не пускати? На осінь. Чи почекати. Чи чекати до весни? Чи прийшов на весні. Хто купить, то буде мати вже мило. Ай! Ай, Барна! Барна у нас не займе, ще чужі люди для неї. Може і не продамо її. Ай! Кубила! Метр 63 на лінійку. 2,10 в грудях. Ножку немає такого. Нормально ножку має. Красиво. Українські ваговози ліпші немає. Буде відео, я ж знімав, як ми їх переганяли. Я. Угу. Десь він зорав. І брудий того разу зорав. Цю дорогу зорав. Там зорав весь камінь, був камінь, де його розмали. Хай, мама, хай! Давай! Давай, хоч горба біже. Хай мештами. Не знаємо, як тримає зорба, зараз буде видно. Але чоловік казав, що на подвір'я гару картоплі спускала заднім ходом по плитці, по бруківці. Я хазяїн не обіцяв, що буде вийти в відео. Обіцяли йому, що буде це відео. Як підписаний, напиши коментарі. З ними спереді, як буде вертатися на сатову біля лоша. Треба буде вести воду, каністру 30-літрову і бочку. Щось я лишаю туди обратним ходом. Їду пояти. Можна каністру і забрати в тему, якщо вкрутили. Там є бочка, там плані. Така от кобила. От такий подйом. Зараз. Алло, попробуємо Барну. Йо, піста! Йо! Айда, блядь, айда! Воу! Ай, мен! Воу! Айт.
Оп. Опа. Ай. Йо. Ай. Ладь, Вася, товар. Така от кобила. Плась, Вася, на їсть. Все-таки вирішили пустити Рубіна на кобилу. Зараз. Шарп його не нюхає. Навалив кучу. Чекайте, чекайте. Ви цікавий, хто там є? Ні. Ну, поверніть його сюди. Назад. Вот это. Вот это. Вот это.